Всім привіт! Намалюємо сьогодні море, пляж. Так, оприділимося, що в нас лінія горизонту буде на 1/3, тобто 1, 2, 3, на 1/3. Так. Потім пляж у нас буде ось так. Потім звідси у нас будуть пальми. І пальма буде йти аж майже до середини. Одна, а друга буде, подивіться, на якому рівні. Уважненько. Малюємо гілля пальми. Так, тут ще одну. Листя пальми. Вниз, вверх, вниз, вверх. Сторону, вверх-вниз, вверх-вниз. Так. Як зігзаги, так? Так, покажемо, яка пальма наша буде товста. Тут буде худіше, донизу буде розширятися. Цю пальму покажемо, яка товста. Теж вниз, вверх. Якщо карантин продовжить до літа, буде у вересні у вас заняття. Мій літній відпочинок. Якщо кордони відкриють, скажете, я був в Турції, або ще десь під пальмою лежав. Так. Потім, пальма має особливість стовбура такого. Робимо як нарізку. Таку. І так. На минулому занятті я пообіцяла, що ми поговоримо про диверсифікацію вашого шедевру. Так. Як саме художнику скромному, який не хоче бути замішаний в брудному піарі, і як йому заробити, це я роблю власну тінь, на своєму шедеврі, да, я вже казала. Отже, роботу треба обробити в фотошопі. І я дуже сподіваюся, що дуже скоро, і ще тут буде пляж, я вам покажу, як я обробляю її в фотошопі. Обробити то не означає, як ви свої фотографії, дівчата, обробляєте, щоб я була красивіша там. А обробити то означає, щоб відірвати всю кольорову частину від білого фону, зберегти її в форматі TIFF, або PDF, або JPEG, і ту роботу зуміти продати в електронному вигляді. Тобто, Ельза, як можна її продати? Шпалери. А, зробити шпалери, так. Да. Тобто, відкритки, принт на тарілки, ручки. Так, да, принт на посуд може бути. Якщо її поставити в правильну рапортну композицію, і ми потім поговоримо, що таке рапортна композиція, можна використати у шпалерах, у текстилі, на постільній білизні. Є, правда, малюнки такі? Щоденники, зошити випустити. Так, да, в поліграфії, в щоденниках, зошитах. Потім ще що?
ікони зробити. Ікони. Ні, можна, наприклад, продукцію таку, як рекламну, наприклад, сумки, да, пакетики якісь, або... Штори, дивани. А, текстиль, ну, так, ну, да, текстиль. Так, це я малюю, що нібито там якісь кущі є, да? Так, тут у нас трава, тут у нас лінія горизонту, там море, тобто у нас вийшло не, ну, майже, чуть трошечки вище, як одна третя. І будемо, як у нас будуть хвильки? Чим далі, да, тим густіше, і вони будуть такі коротші. А чим ближче до нас, вони будуть довші, ширші, не так густо вони будуть. Чим ближче до верху, тим я їх буду густіше робити і коротші. Ну, зараз ви подивитеся, як то. Так. Ну що, приступаємо до кольорового вирішення. Я би почала одразу із неба, тому візьму широкий пензлик і намочу усю поверхню неба. Мочу не так, щоб там стояла калюжа, а просто мочу з тим шансом, що з тією перспективою, що папір втягне. І акварель на ньому буде відтворювати свої процеси, як хімічні, да? А, до речі, якщо ви малюєте на ксероксній бумазі, папері, вам буде складніше. Це не супер папір, ми його купили Теодорові альбом за 60 чим-то гривень, він не рахується самим дорогим, але вже не ксероксний, тобто він кращий. Да, я прямо кладу на пальми, тому що сонце світить і якби ми передаємо всю атмосферу. Так, тут можу вже темніший синій. Чим добре, що я покриваю, просто не надто там дуже синій візьміть ніжненько, світленько. Буде якби в середовищі, да? Бо якщо ми обведемо все, то воно буде як вирізано, а так воно буде в середовищі. Ельза, який процент художників, що живуть багато, як думаєш? Занадто мало би вирахувати. Занадто мало, щоб вирахувати. Тобто художники, як правило, бідні, да? Їх визнають після смерті, їхній талант. Да, їхній талант визнають після смерті, тому їм приходиться бути, малювати щось жахливе, да? Щось скандальне. Провокативне. Щось провокативне для того, щоб привернути до себе увагу. Да? Так, я тепер перейду на сушу, на пісочок. Теж його намочу. Часто люди думають, Боже, чого він такої намалював, да? А якщо б він намалював щось красиве, на нього б також би так звернули увагу швидко. Заучиться. А, ти мене щось питала? Так. Да. Повтори, будь ласка. Нічого. Я говорю, що навіть в класі ні, якоюсь глупостю легше привернути до себе увагу, правда? Чим чимось розумним. Не знаю, як у других класах, але в нашому совміщається. Всі адекватні. Просто ви вже виросли з того. Адекватні.
жодних не немає, якщо чесно. Так. Море малюємо. Я відступлю від неба для того, щоб не зливалося. І від берега, коли буду мочити, то з тим пензликом теж відступлю, тому що мені не треба, щоб синій перетік сюди. Ельза, а які плюси в тому, що людина вміє малювати? Ну, потім, коли вже ви виростете. Ні, там логіка треба теж. Ну, не можна казати, що якщо ти художник, то в тебе працює лише права частина мозку. Може, сядеш ближче? Я переживаю, що тебе не чути. І я дуже рада випала, якби мене не було чути. А я сама з собою сижу, сама з собою говорю. Я так привикла з дітками працювати. Так, тут я кладу густо і не надто насичено. А сюди я буду і колір плотніший брати, більш такий синій. Тут у мене висохло. Тут хай стечеться. Так. Малювати добре тим, що ти при мінімальних матеріальних можливостях, але маючи сформований смак, да? У художників, як правило, дуже, дуже гарні інтер'єри в домах, да? Пішло сюди. Є такий синдром, як рукожопство називається. О, Боже! У художників він, як правило, відсутній. А. На картинах, може, ні, а на робочому столі, да. Бардак. Що супало? Тепер я зверху на саме темне місце знову накладаю. Тобто малювати треба для чого? Для того, що коли ти виростеш, да, ти самостійно змогла собі зробити супер макіяж, супер манікюр. Одіватися, коли ти кудись йдеш, каже чоловік, що 3 секунди маєш бути готова. 3 секунди і ти готова, а не думаєш, Боже, що мені одіти, да? 3 секунди і ти готова. Лиш пошлі, ні? Як може бути жінка 3 секунди і готова? Ну, жінки, які не вміють малювати, або люди, вони дуже довго вагаються, що мені одіти, з чим мені одіти, як. Ну, я ж малюю, я все одно 2 часи збираюся. А, та бо ти збираєшся, тому що... Бідні перфекціоністи. Ти перфекціоніст, так. Да. Но все одно, то практика приходить з народженням кількості дітей. Ти збираєшся скоріше. Так. Для мене важливіше, як я виглядаю, чим то, оскільки я поспала. Чи виспалася взагалі. Стати раніше, то важніше, чим поспати і опоздати, і вийти як лісний троль, зато виспавшися. А так? Приведеш себе в порядок, ніхто теж не згадається, спала ти чи ні, то взагалі. Не вистачає таких білих, типу, точок. Сих, білих? Бліків. Ну, ми без білого малюємо, Ельза. Та я вже навіть не хочу сюди залізати цими, що густо вони поставлені, тому що... Хіба що інший синій візьму.
ну, воно вже майже підтягнуло, ну, фарба стала густіша. Ну, чим далі, тим вода біліша. Більші бліки, всі бліки в один зливаються, великий блік. То зблизька вона така синя темна. Да. У мене за карантину атрофірувався мозок. В смислі? Я пішла зайчиковий корм купити. Я не могла полічити 25 здачі, типу. Скільки ви маєте здачі? І, ні, мені кажуть, наприклад, суму, я не можу ту суму полічити, скласти. Із таких, і таких, і таких. Я устала. Стало від того, що нічого, що вдома ми сидимо, ні? Не виходимо. Це ще добре, що ми живемо в своєму домі. І можна вийти у двір. Да, от, а тут саме темне. Лиш не забувайте, що тут, там, де світло. Так, і знову. По тому же місцю. Так. Я їх... Не абиде я кладу, а вже на існуючі полоски, ну хвильки. Так, добре, я думаю, що час вже малювати і самі пальмочки. Так, там, де світло засвітило, так, там, де світло засвітило, ми будемо жовтеньким. Наше око людини не бачить, воно бачить зелений, значить зелений. Але справді наш мозок розкладає, як то в фізиці, інтерференція, розкладає всі відтінки на спектри. Да. І для того, щоб робота була жива, 3D-шна і для того, щоб пропрацювати все, як то, стратегічно, да? Ми маємо знати, як ті спектральні кольори розкладаються. Підсказкою для нас буде веселка. Да? І зелений завжди розкладаємо на жовтий, салатовий, темно-зелений і синій. От, я вирішила, що звідси в мене світло, тут будуть самі темніші зони, тому я прописую зеленим темнішим. Я ніколи не розвожу на палітрі кольори, оскільки в мене всі кольори є, і все, що мені треба, це лише покласти кольори один біля одного, для того, щоб вони вступили в реакцію. От тут у мене буде тінь від самих горішків падати. Тому я кладу сюди темніше. Тут загинається. Кокос та горіх? Да. Вау. Горіх, всередині якого рідина? Ну він горіх, бо він твердий. Хто не погоджується, напишіть в коментарі. Ми вам подякуємо за знання. Так. Я думала, банани теж на деревах ростуть, представляєш? Типа, ну, то... Типа щось високо на пальмі. А воно як кущ. Тут у нас ця гілочка нижче, і ми її темнішою зробимо. Там. Розтікається, не біда. Тут теж не хватає на кожному листочку тінів. Я вже, якби, синім. Да? Дивіться, ледь торкаючи, дивіться,
такий мене гострий. Це. І просто так як майже як пір'ячком в повітрі. Я не придавлюю. Так. Хочу ще раз подякувати вам, що ви дивитеся українське. Я знаю, що моя мова не є досконалою, але вигору у вас нема. Більшість вчителів, які публікують свої методичні роботи в інтернеті, вони публікують лише презентацію. Так що, шановна Центральна Україна, знайомтесь, з вами Закарпаття. Ми дуже часто на своїх заняттях вживаємо слова із наших сусідів. І ми прикладаємо великі зусилля для того, щоб вивчити нашу рідну українську мову. Чому? Але, у мене тут дуже, дуже багато води. Але зауважу вам на тому, що ми не збираємося її забути, оскільки ми не забули, що в нас є сусіди. І чехи, і румуни, і угорці. І з ними приходиться домовлятися. Закарпатська то не... Закарпатський діалект? То не діалект. А що? Я питала у вчительки одної на Олімпіаді, чи закарпатська мова це діалект. Вона казала, то навіть не діалект, то щось більше. То щось більше, так. Да. Да. То є мова. Наприклад, як ми можемо сказати на кружку стакан? І фінджа, і погар, і як ще? Фінджа, погар. Боже, я вже навіть забула, але в дитинстві я знала всі-всі-всі слова. Ну, мені українська мова, наприклад, дуже легко йде. Ну, звісно, я ж з тобою її вивчила в першому класі. Потрапляєш в суспільство, де говорять чисто українською, потім дуже важко знову перейти на закарпатську мову. Да, і тиждень поживеш в Угорщині, ти вже... Та ні, ну, читаєш книжки по-українськи, і в тебе мозок сам формує речення чисто по-українськи. Тобі треба думати, як їх на закарпатську перекласти, аби тебе... Або то й біда, що ми вже забуваємо. От, наприклад, якщо ми поїдемо в Хорватію або у Сербію, для того, щоб нам розумітися з сербами, нам треба, так як я тепер напрягаюся і згадую всі українські слова, то мені треба ще сильніше напружити свої мізочки для того, щоб з ними домовитися. Ну... Тут, опять, ми вирішили, що тут світло, так? Да? Російською мені теж легко говорити. Звісно, звісно. І наша Ілона дивиться в Ютубі, там все по-російськи. Я вважаю, що все дуже добре, тому що не треба забувати, що вони наші сусіди, війна закінчиться, і нам прийдеться з усіма дружити, і розмовляти, і комунікувати, і вони обов'язково будуть до нас у гості приїжджати. Так же. І свого не цурайтесь, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Так. Далі, пальма наша, як я її малюю. Так, в зоні світла охри. Охри, так. Да. Хоча, в принципі, могло би бути... І тут охри, потім беру коричневий інший. Я вже не йшла людей, які тебе пропіарять на Фейсбуці. На Фейсбуці? А чи в Інстаграмі? А можна й на Ютубі. А в Інстаграмі? Ну, Ельза, воно все одно піде, тому що та їм полюбиться, я дивилася, як на вчителів, які ведуть образотворче мистецтво, на їхні уроки, щоб думався, боже, в мене стільки тут русизмів, моя мова така, я і угорські слова використовую, і суржик, і то ужас.
Але, шановні глядачі, дякую, що ви були зі мною. Робіть краще. Я підпишуся на ваш канал. Так, зона власної тіні. Так. Можна ще зробити канал, обзор на твій канал. Да? Типа челендж «Повтори малюнок». Треба над тим подумати. Так, я і ось, власна тінь по-мокрому, хороші мої. І тут, дивіться, я як пір'ячком так прописую. Я не так тягну, а я так шух, як мишка хвостиком. Так, тут горішки. Я власну тінь одразу поклала, хоча треба було зробити. Так. Так. У нас Ілона карикатури вже почала малювати. На стінах. Да. До речі, у єврейських сім'ях дітям дають, не відмовляють абсолютно ні в чому. Їм дають малювати, ліпити, розрушати все навкруги, ніколи не карають за те, що внаслідок їхнього творчого процесу там вилився клей на ковьор, да? Або собака зеленого цвіту, кролик зеленого цвіту, да? Або ще щось. Тому що діти мають розвиватися, як вони. Так в чому проблема? Посадив дітей у високу коробку, широку простору, засипав до шиї фломастерами. І наймалює. Да, в ящику, так? Да, шука, що? Що робити? Дуже добре, Ельза. Якщо б я тебе так виховувала, чи малювала би ти так? На стінах я не писала. Ні, ну ви як після того, як помалювали, в ковьор витерли руки, то да? Зелену краску. То була не я. Я пам'ятаю той жахітливий момент. І то була не я. Ну, получила я. То ви подружки гралися, да? Ну, не біда, нічого. Ковьор викинули. Ти нам не предоставила, що можна було витерти руки. Ми мали імпровізувати, все. Да, витерли ковьор. Творчі, не. І при чому то була не моя ідея. Я предупреждала, що я получу. Ось такі пальмочки там далеко. Так, власну тінь густим концентратом. І як коли воно підтягнеться, зараз воно ще дуже розпливається. Треба трошки. А то кущики. Так. Там далеко десь. От. Оазіс. Так. Піна ще на кордоні із водою, піском, біла така. Ну, то вже треба білим малювати. У них не у глядача і так. Під час карантину, мабуть, не будуть фарби з таким спектром великим кольорів, як у нас. Так, доста мати три кольори і замішати. Три основні – червоний, який синій і... Ельза, я не мішаю. І жовтий. В мене палітра тут. Ну так, добре, ну в крайньому випадку можна замішати. Тоді надивляться уроки, як рисувати маслом. Олійними фарбами. Так, ну що, ми наближаємося до фінішу. Так, для того, щоб швидше тут було. Пташечки зверху. Ще пташечки? Ну, да. Нічого. Я пам'ятаю, ми були в Одесі в лагері і на берег прибили якусь рослинку. І ми цілим отрядом за ту рослинку, як за малу дитину. Ой, аби сонце сильно не світило, ой, аби водичка не світила. І я потім, як лідер нашого отряду, забрала додому і обіцяла по інтернету показати, що з того виросло. І вона в поїзді висохла? Ні, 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 ми договарювалися, ну, всі писали варіанти. Може, то банан якийсь тропічний, незважаючи на те, що може бути в Чорному морі тропічного. Ось думав, що буде квітка, але в кінці кінців то оказалося омело.
Ага. Омела показала. А хто визначив, що то омела? Тато сказав. Ага, ну, значить омела. І я викинула, тому що я була сильно розчарована. Так от з більшістом людей. З ними церемонишся, а то омела. Ну, дякую за увагу. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися, що таке диверсифікація нашого твору. Ми побачили, як писати пальми по-мокрому. І вони тут абсолютно по-мокрому написані. І якщо б була ця зона більш суха, вони б були більш чіткі. Не подобається, можете підправити. Ось так. Смарагдовий. Смарагдовим, так. Да. Можна акварель можна вдосконалювати, якщо ви будете там в потрібному місці класти кольори по цій методиці, яку я викладаю. Більше трьох разів не буде... можна виправляти. Та ми не виправляємо, ми просто уплотняємо. Ми кладемо в місто тінь, і воно буде 3D-шною. І чим частіше і в правильне місто ми поставимо, тим більш об'ємно воно буде. Все, дякую за увагу. Всім привіт, пока-пока, підписуйтеся на канал.